В ЄС запустили нові тести для оцінки вихлопів машин. Євросоюз з сьогоднішнього дня буде тестувати нові автомобілі в реальних дорожніх умовах. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Вводяться тести РД, їх проводитимуть в реальних дорожніх умовах. Тестування необхідно провести перед отриманням дозволу на продаж автомобілів в країнах ЄС. У зв'язку з цим, з 1 вересня нові моделі автомобілів, перш ніж виїхати на європейські дороги, повинні будуть проходити тести на емісію газів за переглянутою, більш об'єктивної процедури. Викиди окису азоту та інших речовин, що є однією з головних причин забруднення, будуть тепер вимірюватися в умовах реального руху автомашини. Крім того, цей тест буде доповнений новими, більш достовірними лабораторними випробуваннями, процедура WLTP, World Harmonized Liquid Vehicle Test процедура, на всі вихлопи, включаючи СО2, окис азоту та інші речовини, а також на споживання пального. Нагадаємо, це 1 липня в Україні діють нові екзаменаційні тести з правил дорожнього руху. За матеріалами сайту news.gr.com.